Для виникнення захворювання диверсанту, вірусу або бактерії достатньо перейти кордон у вигляді слизових оболонок носа, гортані або бронхів. Головним механізмом захисту слизових є секреторний імуноглобулін А, який попереджає проникнення диверсантів. Симбіотик Флувир, в склад якого входять 15 мільярдів специфічних лакто- та біфідобактерій, діє в кишечнику, де виробляється 80% імунних клітин, що нас захищають. Флувир збільшує продукцію секреторного імуноглобуліну А та інтерферону альфа. В клінічних дослідженнях із застосуванням флувиру зменшили захворюваність на грип в 5 разів, ГРВІ в 1,5 рази. Флувир сприяє зміцненню імунітету у людей, які часто хворіють, осіб похилого віку, вагітних жінок та дітей. Флувир Kids можна використовувати дітям з 2 місяців від народження. Флувир. Коли ти розумієш, як працює імунітет.